Ми довго йшли до цієї лекції, говорячи з паном Віталієм, як це повинно виглядати. Та тема, якою я цікавлюсь останні 15 років, дійсно, вона має відношення більше до єврейської ідентичності, ніж до антисемітизму. Але оскільки цикл лекцій цих присвячений антисемітизму, ми знайшли такий, як нам здається, компроміс і зробили лекцію, я трошки підготувався. Я дуже вдячний пану Сергію, який присутній, бо він допомагав мені в цьому. Пану Ліхачову, який також є і фахівцем з описання, вивчення та описання антисемітизму. Бо це не моя тема, і я знаю тільки так дуже-дуже поверхово і оглядово. А чому обрана тема єврейської ідентичності, чим вона мене зацікавила? Років з 15 тому я прочитав статтю професора Михайла Членова в одній збірці дискусійній. І мене зацікавила ця тема, хоч до того я не стикався з проблемами ідентичності. Я взагалі не етнограф і не історик, але так судилося, що ця тема була цікава для мене. І після цього ми почали оперувати цією темою. Я прочитав декілька лекцій, пам'ятаю, в Одесі, ще десь, на тему тільки єврейської ідентичності. Потім стався 2004 рік, і він трохи повернув цю тему в більш глобальний контекст. Бо мені з друзями-однодумцями зацікавила тема того зіткнення під час Майдану 2004 року. І ми, виходячи з теми ідентичності, почали розглядати цей конфлікт під кутом ідентичності. І оскільки я вже був трошки готовий, бо цікавився єврейською ідентичністю, то виявилося, що несподівано продовження цікаві. Можливо, ми колись беремося, і я розповім саме про те, бо останні 10 років вже я, 54-го року, цікавлюся на тему цивілізаційної ідентичності, але інтерес виник саме туди. Останні 20-30 років тема ідентичності стала дуже цікавою для багатьох дослідників. Вона змістилася у центр багатьох дискусій. Пішло певні симпозіуми, конференції, вони слово ідентичність у своїй назві. І це не випадково, я думаю. Я, оскільки я фізик за фахом, то інколи буду наводити фізичні приклади. Хоч йдеться зовсім не про фізику. Чому? Наприклад, тисячі років люди лякалися природних явищ, таких загрозливих, як землетруси, як виверження вулканів, як цунамі. І не вміючи пояснити, не розуміючи їх природи, вони придумували різні пояснення такого походження від Бога. Що це? За наші проступки перед Богом людства, він нас карає, як характер. Бо іншого пояснення не було. Знадобилося тисячі років, і тільки в 19 столітті геофізики, які вивчали, як побудована Земля, з'ясували, що вона побудована досить просто, є тверде ядро, є рідке ядро, така розпечена магма. І в цьому океані магми плавають базальтові плити континентів, а вже все інше, що ми бачимо перед собою, знаходиться зверху. Ріка, моря, гори, ліса, ми з вами, це вже зверху тих базальтових континентів. І вони так дуже повільно і сумно плавають у тому океані магми, і там, де вони труться між собою, або де буває тріщина за рахунок різних явищ, там на поверхні виникають землетруси, виверження вулканів і цунамі. Тобто зовнішні явища природи, яких люди боялися тисячі років, пояснюються просто структурою Землі. І доки ми не дійдемо до тих структур, до того ядра, не зрозуміємо його функції, як воно працює, ми не могли пояснити ті явища, серед яких ми живемо тисячі років. Мені здається, тема ідентичності, як це не дивно, дуже хороша аналогія. Бо люди відчувають також великі загрози і страждають від війн,
від тероризму, від масових зіткнень людей. І ми були свідками таких зіткнень. І поки не розібралися, в чому природа цих зіткнень, цих конфліктів, цих війн. Мені здається, що саме проблема структура ідентичності не людини окремої, а людської маси, народів, певних націй, релігій, цивілізацій. Саме структура і закони, по яким існує ця ідентичність, вони можуть нам пояснити природу тих загрозливих зовнішніх явищ, серед яких ми живемо, і які нас дуже лякають. Тому треба ось зосередитися. Це не так просто, бо природа ідентичності і єврейської, і цивілізаційної, про яку ми говоримо останні 10 років, вона не є предметом вивчення конкретної науки, історії, чи етнографії, чи соціології, чи психології мас. Це міждисциплінарна проблема. У 2006 році, через 2 роки після Майдану, ми організували такий круглий стіл в Інституті національних відношень Куроса по цій проблемі. Тобто ми намагалися намалювати тільки межі цієї проблеми, щоб потім зрозуміти, що саме вивчати. Ми запросили найкращих філософів, істориків, найкращих психологів, соціологів для того, щоб обговорити цю міждисциплінарну проблему, ще навіть не поглиблюючись з нею, а тільки межі її намалювати. З'ясувалося, що навіть це не дуже просто. Бо люди, фахівці в своїх науках, там був такий філософ, відомий вже покійниця, Сергій Кримський, наприклад. Дуже відомі люди в Україні, дуже великі фахівці в своїх науках. Вони спочатку намагалися, так як ми їх просили, намалювати ці межі проблеми, але потім переходили в свою колію своєї науки і там вже впевнено щось розповідали, але то не мало майже ніякого відношення до тої заявленої теми. Коли йдеться про конференції стосовно єврейської ідентичності, то основна тема, яка звучить на цих конференціях, це ідентифікаційна криза, яку багато вчених бачать в наш час. Насправді наш час розтягнувся, це 19-20 століття, і ми бачимо, що саме в ці 2 століття вкладається те, що сьогодні вчені називають ідентифікаційною кризою. Що таке означає для вчених ідентифікаційна криза? Це одночасна присутність багатьох моделей єврейської ідентичності. Тобто нема однієї моделі єврейської ідентичності, якою можна було би пояснити ідентичність євреїв на різних континентах. Приблизно 20 років тому було проведено дослідження Лібмана і Кона, це американські соціологи, які вивчали ідентичність американських та ізраїльських громадян. Американських євреїв і ізраїльських євреїв. Як це називається, як тавтологія звучить. Але ви знаєте, що в Ізраїлі не тільки євреї, ще й араби, і інші. Так ось, ці соціологи прийшли до, на перший погляд, абсурдного висновку, що вони в своїх висновках написали, що йдеться по їх результатам досліджень про 2 різні моделі ідентичності, які вони не бачать, де вони зводяться до одного знаменника, до однієї прамоделі, звідки вони, ці 2 моделі, виходять історично. Вони написали, що йдеться, як вони вважають, про 2 різних види юдаїзму навіть. Але це соціологи, вони роблять математику, дослідження, а інтерпретують вже, як ми з вами. Можливо, не дуже компетентно. Але все ж таки ці висновки цих 2 соціологів поштовхнули далі ці дослідження по єврейській ідентичності. Вони не змогли знайти цю модель. Цю модель, прамодель єврейської ідентичності, знайшов інший вчений. Коли ми говоримо про кризу єврейської ідентичності, ми і про зміни її протягом останніх сторіч, ми повинні також зауважити, що антисемітизм, який супроводжує єврейське життя в усіх місцях, де воно є, і навіть там, де його нема, він також не стоїть на місці, він також розвивається. І ці зміни в антисемітизмі, по моєму припущенню, бо я не читав нічого про це, вони залежать від змін самої ідентичності, як загальної,
загального соціуму, так і конкретно єврейської ідентичності. Бо що таке антисемітизм, як не елемент ідентичності цього соціуму, де живуть євреї? Для того, щоб бути дуже серйозним, я наведу два веселих приклади. Вони трохи так розряджають обстановку. Це спочатку анекдот про Бельгію. Піднімається літак з Брюсселю, злітає, пасажирський літак, і коли він набирає висоту, в салоні з'являються терористи. Як треба, маска з автоматами. І вони командують людьми, які там злякалися. Всі фламандці сідають наліво, всі валони сідають направо. Це дві основні етнічні групи Бельгії, які проживають. І вони таким чином хочуть їх сепарувати. І коли вже це сталося, позаду сидять два стареньких євреї, один з них піднімає руку і так тихенько, бо а нам, бельгійцям, куди сідати? А другий приклад – це не анекдот, це історія з життя, бо я знайомий з керівником єврейської громади Австралії, колишнім він зараз не є керівником, це Джеремі Джонсон, він бував в Києві у нас, ми з ним багато разів зустрічалися за останні 25 років, і він розповідає історію про австралійських євреїв. Австралійські євреї є свідками трьох великих хвиль імміграції, які прибули в Австралію з різних місць землі за останні 30-40 років. Відносно двох цих хвиль, от з трьох, двох, вони кажуть, це взагалі не євреї, ми в них не пізнаємо євреїв. Стосовно третьої хвилі, вони кажуть, оце, мабуть, і є євреї. І можна здогадатися, про які хвилі вони говорять. Перша хвиля дуже легко вгадати, це радянські євреї. Бо вони були позбавлені майже всіх елементів ідентичності, які були колись у єврейської спільноти. Тобто вони не знали історії, вони не знали релігії, вони не знали звичаї, вони мало взагалі що знали. Я кажу не про сьогоднішніх, а про радянських євреїв, бо велика еміграція була у 70-ті роки. І коли вони приїжджали в Австралію і зустрічались з місцевими євреями, ті не могли шляхом опитування навіть зрозуміти, а про що йдеться. Ті називали себе євреями, радянські євреї, але вони з точки зору австралійських євреїв не були такі. І взагалі, коли йдеться про ідентичність, про ідентифікацію, то ми це робимо кожного дня багато разів. Ми коли зустрічаємо навіть на вулиці людину, яка відрізняється від нашого фенотипу, наприклад, від одягу, чи кольором шкіри, чи ще якось дуже суттєво, у нас проходить процес ідентифікації цієї людини, бо у нас є наші знання, і дуже швидко перебираються варіанти різні, поки ми не знайдемо відповідність нашої пам'яті і тим новим об'єктам, які ми зустріли. Якщо ми це знаходимо, ми заспокоїмося, у нас в пам'яті це є. Це пройшов процес ідентифікації. Ми заспокоїлись, ми знайшли знайомі місце у нас в пам'яті, і ми вже спокійні. Якщо нам не вдається знайти щось знайоме, ми з ним починаємо розмовляти. І вже через вербальний рівень проводимо цю ідентифікацію далі. І тоді знаходимо це місце, якщо ми зразу його не знайшли. Тобто відповідність нашої пам'яті якоїсь ячейки з тою новою людиною якоїсь. Так проходило це і з австралійськими євреями. В радянських емігрантах, які називалися євреями, вони ніяк не бачили євреїв. Бо ті, хто пам'ятають, тут основно люди молоді, ті, хто пам'ятають, як це було в радянські часи, у нас не було майже жодного справжнього чинника ідентичності, крім державного антисемітизму і такої закритої симпатії до держави Ізраїль, яку ми не декларували тоді зовсім. Це дуже мало для того, щоб бути євреям в очах австралійських євреїв, які ходять в синагогу, які знають всі свята, які знають молитви. І колись французький один діяч нам казав, що я не розумію, як можна бути євреєм, не знаю, чи Шма Ісраїль, основну молитву єврейського народу. Так вони мислять. Ті люди, які жили ось, як розповідав він, в Австралії. Друга хвиля, яку вони також не сприймають єврейською, це ізраїльтяни.
як самодивилися ізраїльтяни. У ізраїльтян такий тип ідентичності, і ми згадуємо це дослідження Лібмана і Коїна, що австралійські євреї не бачать в них однотипної ідентичності з собою. Вони не пізнають в них євреїв. Але ми потім ще повернемося до цього. Кого ж вони пізнають, кого вони приймають як євреїв, це хвиля еміграції з Південної Африки. Що після зламу режиму апартеїду багато білих виїхало з Південної Африки, зокрема євреї, частина з них попала в Австралію. І австралійські євреї в них пізнають своїх. Бо елементи і форми ідентичності у тих південноафриканських євреїв така сама, як у австралійців. І вони багатьма цими вимірами, якими вони оперують, і візуальними, і вербальними, вони знаходять повну, майже повну ідентичність свою і австралійських, і цих євреїв. У мене є власні спогади, коли я зустрічався вже, тепер я згадую, які також відповідають цій темі єврейської ідентичності і навіть виводять її за межу в парадоксальну певну область. Значить, спочатку 70-х років ми чекали довго, було анонсовано вихід малої радянської енциклопедії. Це була велика книжка така, дуже товста, червоного кольору, як треба радянським книжкам. Але ми чекали, бо ми були позбавлені довідкового матеріалу. А в цій книжці було зібрані дуже багато різних таблиць. Ми чекали демографічну таблицю, бо нас цікавила демографічна картина світу, кого скільки проживає, різних етносів. Зокрема, нас цікавило, скільки євреїв проживає в світі. І ми дуже здивувались, коли ми знайшли ці демографічні таблиці, побачили, що нема такої графи, такої строки, скільки всього євреїв в світі. Оскільки німців там було, скільки росіян було, а скільки євреїв не було, а що там було? Там було євреї Радянського Союзу і країн народної демократії. Одна кількість. В іншій таблиці було євреї Західної Європи і Америки, друга кількість. І третя кількість – це євреї Ізраїлю. Ми стільки сарказму, і я вилили на голови тих авторів цієї енциклопедії, бо ми дивувалися, як це так. Ми всі євреї в світі, і чому нас розділяють на такі три основні групи. Але певно вони щось знали, ці навіть радянські демографи, про що ми тоді ще не здогадувалися. Другий приклад – це в мене був термін мого життя, який я провів за решіткою в зонах і таборах в радянські часи, я політв'язень. І одного разу, це було 85-му році, мене привезли в велику зону на Уралі. Це був Нижній Тагіл, і дуже велика зона, 12 тисяч чоловік там в тій зоні, і таких зон на Україні не було. Я знав українські зони деякі, то було там 1500, 2, ну 3 максимум, більше не було. Я приїжджаю в цю велику зону, виходжу на зону, знайомлюсь з людьми, у мене не було вже проблем, бо це вже другий термін я відбував, тобто я вже вмів спілкуватися, познайомився. Мене сприймали як політичного в'язня, і тому нікого не цікавило майже моя, чи є в мене якісь розповідання, чи є в мене якесь етнічне походження, бо в зоні це не важливо. В зоні важливо, як ти себе поводиш у спілкуванні з іншими людьми. І ось коли дійшло і до того, хто я по етнічному походженню, сказав, що я єврей, і всі так, ну добре, ми знаємо, ось на тому отряді є єврей, на тому загоні є єврей, на тому загоні є єврей. І мені стало цікаво на Уралі зустріти євреїв російських. Мені стало цікаво, хто ж це такі. І я, порушуючи порядок, режим зони, бо не можна ходити між загонами, я пішов туди, пішов сюди познайомитися з тими людьми, яких називали євреями. На мій подив з'ясувалося, що ці люди, двоє, більше я не знайшов, не були ніякими євреями. Ані за етнічним походженням, ані за зовнішнім виглядом, ані за знаннями якимось, аж ніяк. Тобто з'ясувалося, що зона просто їх призначила. Навіщо? Навіщо? Ну, було б зрозуміло, якщо це було б цапи відбувало. Да? Але цього не було, бо в зоні є своя каста цапів відбувало, на яких вся каналізується вся ненависть, яка є там до всіх кіл зовнішніх, до влади та й інше. А вони не були цапами відбувало. Ніякої шкоди у цьому не було.
Значить, виявляється, що, і це вже моє припущення, що великий соціум, а зона це 12 тисяч чоловік, потребує в тому дивних процесах ідентифікації, потребує відображення, як кажуть в фізиці, знову комфортного відображення навколишнього великого соціуму Росії. Бо вони всі знають, от в Росії є татари, і в зоні є татари, і українці в Росії живуть, росіяни їх знають, і в зоні є українці. Є євреї, вони їх дуже мало знають, бо Росія не знала євреїв дуже довго, а в радянські часи, коли вона починала з ним знайомитися, вони вже не були євреями. І потребує соціум призначення такого, щоб їм було комфортно, що є в великій зоні, в країні є євреї, і у нас повинні бути євреї. І ось вони їх таким чином признають. Це моє припущення, бо довести це неможливо. І нарешті третій приклад – це польський процес реституції, який розпочався в 97-му році, це єврейська реституція, коли об'єкти власності колишньої громади єврейської почали повертатися тим невеличкій кількості євреїв, які залишилися в Польщі. Поверталися перш за все релігійна власність, тобто синагоги. Їх було дуже багато в Польщі, навіть після війни, їх було багато зруйновано, все одно було дуже багато синагог, будинків, колишніх синагог. І ось неодноразово якісь муніципальні органи маленьких містечок, де євреїв вже нема, приходить група людей невелика і каже меру цього містечка, що ми релігійна група і потребуємо приміщення. Він питає, а що ви за, у вас за релігія? Вони кажуть, юдаїзм. Причому жоден з них не має відношення до єврейства. Можна припустити, що це прагматичні якісь імпульси, отримати цей будинок, можливо його продати, чи здати в оренду, заробити гроші. Але, по-перше, закон унеможливлюється. Це не можна зробити. Можливо, порушивши закон можна, але не порушивши не можна. З другої точки зору, Польща, яка має такий великий досвід антисемітизму в своїй історії, треба бути дуже дивною людиною, щоб назвати себе євреєм, тим більше групи. Тобто є дуже дивні люди, їх небагато, але не об'єднуються під свої ідентичності дивацтва. І вони приходять і кажуть, ми хочемо молитися юдаїзму. В Польщі, де майже вже немає євреїв. Також дуже дивна історія, і вона зустрічалася не один раз, а багато разів в маленьких містечках Польщі. Я припускаю, бо перевірити я цього не міг, що через якийсь термін часу, через 10-20-30 років, в цих будинках будуть проходити якісь релігійні обряди. Вони, можливо, будуть трохи схожі на юдаїзм, звичайно, не ортодоксальні, трохи будуть схожі на католіцизм, бо це все ж католічна країна, але вони дійсно будуть щось там робити. І в них є потреба в цій країні, яка знала багато сторіч, знала євреїв, бути саме євреями для того, щоб заповнити той вакуум, який опинився в Польщі після того, як майже всі євреї були в 68-му році не депортовані, але їх вигнали з Польщі у комуністичні часи. Прийшов час дати визначення ідентичності, так як я розумію, як я вживаю тут. Це визначення дав професор Членов, на якого я посилаюсь, але я трохи його вже змінив. Що ідентичність – це сукупність ознак, властивості, за якими індивід чи група індивідів відносять себе або іншу групу до певної знайомої множини. Ось той процес, який ми завжди робимо, коли ми пізнаємо інших, ми певні чинники, певні властивості співвідносимо з своїми знайомими уявленнями. Йдеться і про людину, йдеться і про групу людей, яку ми за цією сукупністю властивості відносимо до тої чи іншої важливості. Це і є ідентичність в контексті цієї розмови. Багато конференцій було призвячено не тільки ідентичності, але й суміжним поняттям. І були дуже дискутувалася тема, що таке єврейство – це етнос чи це релігія. З одного боку є етнокультурні особливості, на якому наголошували ті, хто захищав цю точку зору, і релігійні певні ознаки. І їх дуже багато, і на цьому наголошували опоненти.
Нарешті євреї між собою домовились, я не знаю, як до цього відноситься зовнішній світ, що ми цивілізація. Ось така єврейська цивілізація, де є релігійні чинники, є етнокультурні чинники, є ще багато чого. І це все називається хай маленька, але цивілізація. І постає питання, що тоді, тоді антисемітизм з точки зору ідентичності в цьому аспекті? І ми звертаємося до дуже відомого авторитета, професора Юрія Бауера, це професор Єврейського університету в Єрусалимі, який дав визначення, що антисемітизм – це культурний код західної християнської цивілізації. А що таке культурний код, як не певна ознака, певна властивість великого соціуму, серед якого проживають євреї? Це не мода, це саме дуже глибоко укоренене, закоренене в західній християнській цивілізації, певна властивість – це відношення до євреїв в цій цивілізації. І воно проходить різними країнами через сторіччя, але воно присутнє, воно може бути приглушено, воно може бути ініційоване, а не так воно є. І це є частина ідентичності західного християнського світу. Коли ми говоримо про ідентичність, зокрема про єврейську, ми розрізняємо цеглинки, з яких вона, ось ті властивості, ті ознаки, про які йшлося в визначенні, і форму, з яких так складається ось цих цеглинок. Бо навіть з життя свого, з нашого досвіду, ми знаємо, що з одних і тих самих цеглинок можна побудувати різні архітектурні форми. Можна побудувати університет, можна побудувати фортецю, можна побудувати дитячий садок, але цеглинки будуть одні і ті самі. Тому форма ідентичності, ми вже розуміємо за цим визначенням, є змінна трошки величина, варіативна, а кирпичики, з яких вона складається, більш-менш постійні. З них просто складаються різні форми. І в цьому, в цій будівлі, яка називається ідентичність, ми виділяємо тільки одне співвідношення, і вони є ще інші, але воно, на наш погляд, найголовніше. Це релігійне і етнокультурне. І в залежності від співвідношення в цій групі євреїв, релігійного і етнокультурного, ми отримуємо різні ідентичності груп євреїв, проживаючих у світі. Оскільки євреї проживають вже не в гетто давно, а в соціумі, причому дисперсно, то їх форма ідентичності повинна пристосовуватися, це ясно загальних маркувань, до ідентичності навколишньої маси, навколишнього соціуму. Такі форми ідентичності, яку має навколишній світ навколо них, таку вони і приймають також, бо вони з ним контактують щоденно. Причому ці цеглинки вони залишають без зміни. І це їхні ознаки дуже важливі. Це етнокультурні, релігійні, які змінюються дуже повільно. Форма ідентичності змінюється трохи швидше. І ось, як ми вже казали, антисемітизм в цьому контексті є одна з цеглин цієї ідентичності, з якої складається ідентичність навколишнього світу, навколо групи євреїв. Не будемо далеко заглиблюватися в історію. Ті джерела, які ми проглядаємо, це можемо зупинитися на середньовіччі і розглянути, який тип, яка форма ідентичності була властива середньовічному суспільству. Середньовічне суспільство було корпоративно побудоване. Це були певні групи, це могли бути цехи різних ремісників, це могли бути піддані графа, барона, герцога, і вони так і визначались, що це піддані. Тому пам'ятаєте там ці селяни маркіза Карабаса-Барабаса в цій касті? Ось це вони. І до них відношення як до групи саме, не до кожного індивідуально, як зараз, у 21-му сторіччі, а саме до певної групи, до корпорації. Так було побудовано середньовіччя суспільства будь-де. Незважаючи, то була Європа, то була Азія, то була Африка. Так чи інакше воно побудовано було корпоративно. І цей тип, ця система ідентичності існувала багато сторіч. Тому вона була дуже стабільна, дуже консервативна і дуже важко було порушити. Проблема в тому, що вижити в середньовіччі можна було тільки в якійсь корпорації. Корпорація формувалась власними законами, навіть суд проходив по власних законах середньої корпорації. Корпорація мала домовленість з зовнішньою владою, це був король, чи герцог, чи барон, неважливо, але вони домовлялися, вони сплачували
не кожна людина платила податок, кожна людина платила корпорацію, а там вже платила інше. І за рахунок того вони мали певні права, або і не мали їх, певні обмеження мали, але обмеження мала ціла корпорація, а не окремі люди. Тому вижити за межами корпорації було важко, навіть неможливо. Це була або фізична смерть, бо корпорація навіть така слабка, як єврейська, вона все ж таки якось захищала людину, єврея, від зовнішнього світу, досить ворожого в середньовіччі. А випадання з тої корпорації було або фізичною смертю, або моральною смертю, тобто маргіналізацією. Це також можна було вважати як смерть. Єврейське гетто, як воно сформувалося в Європі, в Італії вперше, і потім було в багатьох інших містах Європи, це також корпорація. Тобто євреї, живучи в Європі, прийняли ту форму ідентичності, яка була властива Європі в середньовіччі. Але кожні ці форми корпорації складалися з тих чинників, з тих властивостей, які були притаманні саме єврейській групі. Тобто іудаїзму і певним етнокультурним особливостям. А форма була досить рухома, бо вона повинна була пристосована до зовнішнього середовища. Які типи антисемітизму? Ви прослухали вже курс лекцій по антисемітизму, я, як казав, я сам фахівцем, але ті типи антисемітизму, які були в цьому корпоративному цьому суспільстві, вони в основному були дуже, ви знаєте, це кривавий навік, і він йшов ще з далеких віків, і ревнісценція до смерті Ісуса Христа. Були також звинувачення в чаклунстві, тож також нанесення поганого для суспільства чаклунства. І були навіть, наприклад, ті обладки, які дають в християнському світі для причащення, що було звинувачення, що євреї наколювали голками перед цим, ці гастя це називалось, да? Чи? Да. Гості. Да. Воно наколювалося, щоб там з'являлися ці червоні цятки, і воно зіпсувалося. Такі також було звинувачення. І це також знову співвідноситься від смерті Ісуса Христа. І це проходило через це середньовіччя, як основне звинувачення саме по релігійній колії. Бо основна ознака євреїв в цьому корпорації була їх релігійність. Вони тому і обмежувалися від стороннього середовища. Від зовнішнього світу, там була одна релігійність, тут була інша, і було чітко видно, що ця група живе своєю релігією. Тому основні звинувачення йшли по релігійній лінії. Але я хочу звернути вашу увагу на певну особливість західного корпоративного суспільства, його відмінності від східного. Ну, всі ви читали, певно, такий пригодницький роман Дюма «Три мушкетери». І бачите, там одна контроверсійна ситуація, яка проходить через ці версії роман довгий, це конкуренція між королем та кардиналом. І це не випадково, бо це дуже важлива ознака Європи середньовіччя. Нема єдиного центру сили. Він розсереджений. Є релігійна влада, є влада суверена, абсолюта, барона чи короля. І ці дві влади існують одночасно, конкуруючи одна з одним. І люди, коли зростають сторіччями в такому середовищі, коли розсереджений нема одного центру влади, є декілька, вони також стають в своїй ментальності, в своїй ідентичності, звикають до цього. І коли ми сьогодні говоримо, що у нас треба розділити там владу парламентську, президентську, виконавчу і таке інше, це йде звідти. Це йде з тої западних демократій, які поставали тисячу років і були засновані на тому, що західне суспільство зростало в умовах рівноваги різних гілок влади. Навіть у тому примітивному стані, яке було тоді в 15-16 столітті. Ми приходимо до тої моделі, яка все ж таки була знайдена, і такий геніальний вчений Макс Вайнрах. Він знайшов цю модель, яка була тою прамоделлю, з якою потім виросли вже різні моделі сучасної єврейської ідентичності. Модель називається Даш, Дерех Хашас, шлях Талмуду. І ця модель,
середньовічної ідентичності єврейської, незважаючи на те, де жили євреї в Європі, в Азії чи в інших країнах, чи в Північній Африці, вона мала певні ці цеглини, певні властивості, якими жила кожна людина в цих корпораціях. Це, перш за все, перманентний діалог з Богом. Єврей не може жити поза цим діалогом. Той єврей. Наші євреї живуть поза тим діалогом, але ті євреї, середньовічні, не могли жити поза діалогом з Богом. Особливо, коли сталася хасидська революція у 18 столітті, це було навантажено ще більше, ніж до того. Виконання міцвот, тобто тих заповідей, які повинні виконувати релігійна людина. Це 613 заповідей, це не ті 10 заповідей, що знає весь світ, а 613 заповідей, зрозуміло, що їх майже неможливо виконати, а для того можна йти все життя, мати за мету. Галаха – це комплекс законів, які існує всередині єврейської спільноти, всередині корпорації. І саме за ними судять, якщо людина порушує ці закони, і зовнішнього суда для нього нема. Бо влада дозволяє єврейській корпорації судити за тими законами, які існують всередині корпорації. Поняття галуту, яке на перший погляд відповідає поняттю діаспори, насправді дуже серйозно відрізняється від нього. Бо це не просто добровільне розселення у пошуках кращого життя. Це покарання також від Бога. Така трансцендентна кара від Бога. І кожна людина з дитинства знає, що вона покарана, народ наш покараний, і я також покараний, хоч я маленька дитина, тому це і трансцендентно. І цим живуть люди протягом всього життя. Якщо хто читав Шоу Малахіма, пам'ятає, що все вже наприкінці 19 століття Теві Молочник, який зовсім не є дуже релігійною людиною, весь час оперує тими поняттями про галут, про Машиха. Якщо є покарання, галут, то є і звільнення від покарання. Термін геола. І всі обговорюють це. І під час молитви, і під час свят, і просто у повсякденному житті, коли буде це звільнення, коли прийде геола до нас. І це пов'язано з фігурою Машиха, Месії, бо саме він звільнить євреїв від покарання, дасть їм визволення і поселить знову в землі Ізраїлю. І це віками повторюється в кожній родині з усіма дітьми. І діти цим живуть, коли вони виростають, вони все одно живуть цими поняттями. Оце ці цеглинки середньовічної єврейської моделі, які існують в кожній родині, в кожній дитині, в кожному дорослому. І є дві властивості, які прямо не відносяться до цих релігійних засад. Це віктивність, тобто почуття народу, що він є народ-жертва. Така постійна жертва. Його весь час карають, і зовнішні обставини, і Бог його покарав. І це створює певний настрій всього цього масиву, всього цього сосуду. І останнє – це єглосіб чи білінгвізм. Це дві мови. У євреїв в діаспорі є завжди, як мінімум, дві мови. Є лошен койдеш, це свята мова, якою вони моляться в синагогах, або літургія проходить івритом. І є місцева мода, на якою вони спілкуються. І за свою історію євреїв вигалили таких більше, як 25 мов. Ми знаємо тільки зараз ті, що вживаються, це або ідиш, або ладіно. Ладіно менше вже вживається, ніж ідиш. Але протягом історії, особливо коли невеликі групи проникали в Європу через Італію або через Балканський півострів, або навіть через Кримський півостров тисячу років тому, вони формували свої мови, другу мову, для того, щоб спілкуватися в діаспорі, в галуті. І ця мова була схожа на мову оточуючого соціуму, на оточуючого народу. Наприклад, на нашій території, Східна Європа, жили кананіти. І ось чудова книжка нещодавно вийшла про кананітів, де розповідається про тих євреїв, які в середньовіччі користувалися навіть мовою своєю, потім її витіснив вже ідиш. Оці цеглини єврейської ідентичності часів середньовічної корпорації.
Все закінчується рано чи пізно. Прийшла французька революція, і вона є символом зламу колапсу корпоративного суспільства. Почали ламатися ті відношення, і зламалася також схема єврейського гетто, єврейської ідентичності корпоративної. Бо євреї не могли зберегти, вони звикли до неї, але вони не змогли її зберегти, хоч вона має певну інерцію, бо оточуюче середовище змінило свою ідентичність. Накопичились певні сили, які змінили цю ідентичність, зруйнувалося корпоративне суспільство і почало поставати інше громадянське суспільство з гаслами там «Свобода», «Рівність», «Братерство», якими оперувала французька революція. І була дискусія у французькому парламенті, в конвенті часів французької революції, а що робити з євреями? Виступаючи на цій дискусії, граф Станіслав Клермонтонер так патетично дуже виступав, казав, хто такі євреї? Ми зробили державу. І всі нації, державні нації, постають саме з цих часів, кінця 18-го, початку 19-го століття. Ми зробили французьку націю, ми всі рівні, ми всі вільні. Якщо євреї хочуть бути нашими громадянами, французи, вони також французи. Не може бути нації всередині нації. Так він говорив. Це була його думка. І з ним погоджувався конвент. Що якщо євреї вважають себе громадянами Франції, вони повинні бути рівними з усіма іншими громадянами, мати такі самі права. Якщо вони оголошують себе нацією, то їх треба вигнати з Франції, бо не може бути нації всередині нації. І саме тоді виникає термін, відомий з історії, це француз Мойсеєва закону. Він виник якраз після цих дискусій, що громадяни Франції вважаються всі французами, але певні з них мають іншу релігійне навантаження. Вони іудеї. І це їх справа. Франція їм не забороняється. Але вони французи. І ми бачимо навіть тепер, через 200 років, що це працює, хоч вже не вживається цей термін. Німці Мойсеєва закону чи італійці Мойсеєва закону. Це було колись, в 19 столітті, де в деяких місцях дійшло до 20 століття. Але суть цієї нової ідентичності залишилися. І ось починаючи з 19 століття, коли зламалася ця модель, яку назвав Макс ван Раах Дер Хашас, вона була зломана разом з суспільством, почалося розгалуження на різні моделі єврейської ідентичності. В залежності від того, як проходив процес емансипації, чи навпаки він не проходив, а затримався за певних причин у світі. І протягом 19 століття утворилися три гілки єврейської ідентичності, і ми тепер бачимо їх майже такими, які вони утворилися у 19 столітті. Це була доба просвіти, євреї називають це Гаскала. І ми бачимо, що протягом 19 століття, і фахівці мене поправлять, що майже щезли звинувачення в кровавому навіті. Протягом 19 століття їх в Європі вже майже не було. Вони перекочували у Східну Європу, це проходило поступово, це переміщення. Вони поступово, бо євреї рухалися через Європу, крім тих малих груп, що приходили з півдня, вони рухалися після вигнання на початку 16 століття, 16-17 століття, рухалися через Європу, через Францію, Голландію, Німеччину, Польщу, прийшли в Галичину, як частину Польщі, і зустрілися вже на Буковині нашій з тими залишками південних євреїв, які прийшли з Балкан і з Криму. І ось вони, рухаючись, несли з собою ті форми ідентичності, до яких вони дійшли у ці сторіччя. Спочатку корпоративно, а потім почала мінятися на нову форму, на громадянську. Там, де суспільство мінялося, там мінялися євреї. На Східній Європі воно мінялося дуже повільно, з запізненням, а в Росії воно взагалі в 19 столітті майже не мінялося. Але прийшов і антисемітизм в Західній Європі у вигляді кровавого навіту, і в 19 столітті він був притаманний Росії, і навіть дійшло до 20 століття. А який антисемітизм помінявся в Західній Європі? Оскільки помінялися
ідентичність суспільства, воно стало громадянським, то основне звинувачення наприкінці вже 19 століття було в зраді батьківщини. То саме поняття батьківщини виникло в 19 столітті. Це національна держава, і є певні люди в цій державі, які зраджуючи, і вони не є патріоти, вони працюють на якусь іншу державу, чи взагалі на якусь космополітичну структуру. Чехлоство також змінилося, бо неможливо було в 19 столітті оперувати таким чехлоством. Воно перейшло у певні змови, у заколоти, ось цей масонський заколот, який зовсім не з євреями був пов'язаний спочатку, але оперував певними символами єврейства, там шестикутною зіркою і ще якимось. Ось ці заколоти з притаманне саме 19 століттю. Звинувачення – це форма антисемітизму, яка змінилася разом з ідентичністю європейського суспільства і разом з ідентичністю євреїв. Дрейфус – французький єврей, офіцер, дуже асимільований єврей, який був справжнім патріотом Франції. І ось так абсурдно саме він був звинувачений у зраді. Але вже існувало громадянське суспільство, був його захист, ви знаєте, що Еміль Золя виступав, інші письменники і прогресивні діячі. Але цікаво, нам з вами цікава саме зміна форми антисемітизму разом з зміною ідентичності цього суспільства, яке існувало у Західній Європі. А що робиться в Східній Європі і в Азії? В Східній Європі ми маємо простір трьох імперій. Це Австро-Угорська імперія, яка наполовину знаходиться в Європі. Це Османська імперія, яка підпирається з півдня, і це Російська імперія. В імперії ідентичність складається іншим чином, ніж в тому суспільстві, яке було в Західній Європі. В імперії основний чинник – це етнічність. Бо імперія поєднує різні народи, різні етноси. І вони відрізняються саме етнокультурними особливостями. Є і релігійні особливості, але оскільки в східних імперіях, особливо в російській, є тільки один центр влади, там нема розгалуження, бо з часів реформи Нікона в російському просторі зникла самостійність православної церкви. Вона стала повністю під державою, під царем. І в такому суспільстві ідентичність виглядає інакше. Вона виглядає у вигляді етнокультурних особливостей. Є і релігійні, але вони менше навантажені, ніж на ті. В Східній Європі, на відміну від Західної Європи, де є домінування релігійного чинника, от те, що ми казали, француз Мойсеєва закону, основний чинник релігійний, в Східній Європі ми маємо домінування в цьому співвідношенні релігійно-етнічного, саме етнічного. І в цьому ми маємо справу з різними моделями ідентичності. І виникає питання, це ознака тільки часу, чи це більш принципові відмінності? Це темпоральне явище, тобто чи зміниться колись модель ідентичності на таку, яка притаманна західному суспільству. І це питання не має рішення, бо навіть тоді, коли ми побачили в нашій ідентичності східних просторів елементи західної ідентичності, все одно вони виглядали не так, як інакше. Але ми про це ще поговоримо. І антисемітизм в Східній Європі ми маємо якраз той, який був раніше на 300-400 років, був і в Західній Європі, тобто в основному консервативний антисемітизм релігійного налаштування і з кровавими навітами в центрі. Про модель, це про яку ми говорили, модель Дереха Шас, розщепляється на декілька моделей. Це Західна Європа, де можна назвати релігійну модель. І туди входить і Америка, і Канада, Австралія, і Південна Африка, про яку говорили, на якій базується на західній європейській моделі ідентичності. Це Східна Європа, де етнокультурна модель. І це, починаючи з 19 століття, наприкінці виникає сіоністська модель ідентичності, яка відрізняється від цих двох моделей. Ця модель протягом 20 століття перетворюється в ту третій тип ідентичності, в ізраїльську ідентичність. І чим воно відрізняється від тих двох? Можна назвати декілька ознак, які відрізняють ізраїльську ідентичність від інших. Перше і дуже важливе – це те, що в Ізраїлі євреї вперше за 2000 років існують у вигляді більшості, а не меншості. І це дуже суттєвий чинник,
для ідентичності. Народ – меншість в діаспорі серед великого народу, чи в своїй країні – більшість. І це вже дуже важливо починається визначатися на зміні ідентичності. Потім існування двох моделей релігійності, конфесійності, коли є сефардська і ашкеназька модель, вони поєднуються, дуже чудернацькі. Поєднуються в одній країні. Це також зіткнення Сходу і Заходу. Я, наприклад, вперше приїхав в Ізраїль у 1988 році і бачу, як за 30 років дуже змінився Ізраїль. Бо саме в Ізраїлі проходить зіткнення моделі європейської ідентичності і східної азійської ідентичності. І це все проходить на тій землі. Це означає і відміну ідентичності ізраїльтян від інших ідентичності, які ми маємо справу від західноєвропейської і східноєвропейської. Є також залишки моделі Даш, яку ми візьмемо деякі спільноти бухарських євреїв, наприклад, іранських євреїв, гірських євреїв, які живуть досі, майже вже не живуть, бо бухарських євреїв вже нема, в Узбекистані залишилися тільки європейські євреї, бухарські майже всі виїхали. Але хто бував у Узбекистані, знає, що таке Махаля. Це квартал всередині міста Центральноазійського, населений євреями. Махаля – це загальний термін, але є єврейська Махаля, яка живе своїми власними законами. І ще зовсім недавно, коли наші перші експедиції були в кінці 80-х років в Середній Азії, вони зустрічалися з тою корпорацією, яка жила в Середній Азії, як єврейська корпорація бухарська. Можна запитати про деякі релігійні спільноти, які зараз. Тобто замкнені, дуже ортодоксальні спільноти єврейські, які нагадують на перший погляд ці середньовіччя. Насправді це не так. Які б не були хасиди ортодоксальними, вони відрізняються від такого, як кажуть, чорні хасиди, дуже ортодоксальні, вони все одно є громадянами держави. Вони живуть по законам держави, вони платять податки держави, і вони не користуються всередині себе тільки своїми законами. Вони змушені пристосуватися до оточуючого соціуму. Це держава, і вони повинні виконувати інші закони. Тут намальована певна шкала ідентичності, основою з тим навантаженням релігійність зліва, етнічність справа. Модель Даш попадає ось сюди, в ліву сторону, і вона має досить органічне сполучення і релігійних, і етнічних чинників. Та модель, яка виникла на початку 19 століття, чисто релігійна модель, західноєвропейська, вона знаходиться на релігійному кінці цієї шкали, і вона означає, що майже 100% модель ідентичності навантажена релігійними чинниками. Тепер це вже не так, бо за 200 років західноєвропейські євреї придбали певні етнокультурні риси, і вона змістилася ось приблизно сюди. Це досить умовна модель. Ізраїльська модель, про яку ми говорили, знаходиться посередньої шкали. Там також є і етнічні, і релігійні, але в іншому співвідношенні. Це Східна Європа міжвоєнна, коли утворилися нові держави на уламках Австро-Угорської, Російської імперії. І там виникла східноєвропейська модель ідентичності, де основні риси були саме етнокультурні. Релігійні були навантажені набагато менше. І нарешті СРСР не була чисто етнокультурна, і ми це пам'ятаємо, модель ідентичності, яка багато в чому залишається і досі. Хоч пройшло вже 25 років. Таким чином ми маємо три основних типи сучасної єврейської ідентичності, тому не дивно, що в тому демографічних таблицях було вказано саме три типи євреїв, які існують в світі. Тоді їх було 12 мільйонів, зараз їх майже 18 мільйонів. Але ці три типи існують: західноєвропейські, до кого належать ті країни, східноєвропейські, посткомуністичний і ізраїльські типи. І тому виникає нова форма антисемітизму вже завдяки тому, що ізраїльська модель, починаючи з кінця 19 століття, коли вона була як сіоністська модель, потім з утворенням держави, збільшенням населення Ізраїля, ця модель ізраїльська все більше і більше стає привабливою для багатьох євреїв.
через переселення в Ізраїль або через слідування певним чинникам ізраїльської культури. І вона виникає, викликає нову форму антисемітизму. Той антисемітизм, який називається сьогодні новий антисемітизм. І цей новий антисемітизм, зокрема в Західній Європі, пов'язаний з двома чинниками основними, тому кількість інцидентів в Західній Європі набагато більша, ніж в Східній Європі, більш такий інерційний, консервативний, де нема тих зрушень, які є в Західній Європі. Один з них зовнішній – це радикальне крило ісламської діаспори за рахунок міграції. Але друге дуже, дуже цікаве. Бо сучасний антисемітизм, і це почало вже бути видко в 19 столітті, є лівацький антисемітизм і правий антисемітизм. І сьогодні в Європі, в Західній, завдяки розвитку понять прав людини за останні там 50-60 років, за рахунок того, що права людини збагатились тако правами меншин і стали домінуючою цінністю в Західній Європі, ці цінності зіграли з нами, з євреями, з Ізраїлем, дуже некрасиву роль. Бо сьогоднішня велика частина лівої західної інтелігенції розглядає Ізраїль як порушення, постійне порушення прав палестинців. І в цьому винен Ізраїль, тому західні чинники антисемітські говорять, ми добре відносимося до Ізраїлю, навіть праві сили кажуть, наприклад, Національний фронт, ми добре відносимося до євреїв, нам неприємен Ізраїль, бо він порушує права. Тобто змінилася форма антисемітизму, бо ізраїльська модель стала домінуючим, і вона дозволяє антисемітам виглядати в новому, з новим обличчям або в нових одежах. Саме нових одежах. Бо той, та формула, яку дав Іуда Бауер про те, що антисемітизм є культурним кодом західної цивілізації, вона вірна і сьогодні. Змінилися тільки одяг той антисемітизму, який був колись, тепер він одягнений у цю форму прав людини. І завдяки цьому в Західній Європі ми сьогодні маємо на два порядки більше антисемітських інцидентів, ніж в наших країнах Східної Європи. До речі, вчора були дані по Чехії. За рік втроє збільшилась кількість антисемітських інцидентів. У 2014 році було 80, в 2015 році – 221. Це означає, що? Що Чехія постає вже країною, де дуже важливі права людини, де хороший рівень життя. Це приваблює і ісламську діаспору поселятися в Чехії, і це також породжує серед лівої інтелігенції таку лівацьку форму антисемітизму, заснованою на гіпертрофірованому відчуттю прав людини. Останній слайд – це Україна і євреї. Ми знаходимося з вами у процесі модернізації, зламу певної старого світу, відколу від того старого авторитарного імперського світу, різних країн і народів, і це протягом останніх століть, це 15 приблизно країн, відкололися від Російської імперії і перейшли в Західний світ, починаючи з Фінляндії на півночі і Ізраїлем на півдні, який ніколи не був в Росії, але він був в Східному світі. У всіх у них схожі проблеми, це політичні інтриги, дипломатичні інтриги, це економічний тиск, це воєнна агресія, і всі ці країни, 15 країн від півночі до півдня, пережили за ці 100 років всі ці проблеми. Тобто це системні ознаки, це системний процес модернізації світу, який проходить таким чином – заходу на Сход. І ось ми, Україна, попала в останні десятиріччя в цей процес модернізації. Ми також відщеплюємося дуже тяжко, непослідовно і протиречиво від Східного світу, від авторитарної моделі суспільства. І переходимо потрохи в західний світ, європейський. Це буде ще багато років, я точно не доживу. Але справа, що ми знаходимося в цьому перехідному періоді, і я позначаю це приблизно різними термінами. Це радянські євреї, 30-40 років тому, який майже не мав ознак, а його об'єднував єдиний ідентифікаційний чинник, це антисемітизм державний, і, як я сказав, симпатія така прихована до Ізраїлю. Потім, в 91-му році, коли почав колапс Радянського Союзу, він розпався, ми опинилися в Україні. Євреї опинилися в Білорусі, в Молдові, в Росії, в Грузії. І ми були всі радянськими євреями перед цим. Але оскільки кожна з цих держав отримала свою нову модель ідентичності,
почала розвиватися трошки по-своєму, ми почали роз'їжджатися, і ідентичності і єврейські також не стояли на місці. Ми міняємося, євреї міняються так в Україні, як міняється оточуюче українське суспільство. Наша форма ідентичності весь час несвідомо для нас, ми не робимо для цього зусиль, пристосовується до нової української форми ідентичності. Так, як це робилося у Франції на початку 19 століття. Постає національна держава, національна в смислі етноцентрична, а в смислі політичної нації поступово, дуже повільно. І ми пристосовуємося до тої політичної нації. З євреїв України ми стаємо дуже поступово, повільно українськими євреями, які, як і французькі євреї, ідентифікують себе з державою, в якій вони проживають, але всередині мають навантаження саме те, про яке я говорю. Це юдаїзм, певні форми юдаїзму і певні етнокультурні ознаки. За 25 років ми вже набули багато цих рис і відновили певним чином ту ідентичність, яка сьогодні є в українських євреїв. Ну, по антисемітизму в сучасній Україні сказав, це дуже низький рівень антисемітизму, і ніхто не може довести протилежне. Жодне експертне середовище не може додати до нашого моніторингу, який робить Ліхачов з помічниками, жодного випадку антисемітизму за останні роки. У нас в минулому році було 24 антисемітських інциденти. Це один напад на ґрунті ненависті і 23 випадки вандалізму. Як я сказав, в Чехії їх було 223. В Німеччині 1500, в Бельгії 600, там в Англії, Франції по 800. За рахунок тих двох чинників, які я сказав, ісламська діаспора, радикальне крило і ліва інтелігенція. У нас відсутні ці обидві чинники, але, можливо, чим більше ми будемо інтегруватися в Європу, тим більше у нас буде притаманні і ці чинники також. І як це не парадоксально, ми будемо нагадувати західноєвропейську країну, де будуть більше, так як зараз це робиться у Чехії. Ось те, що я хотів вам сказати. Я перепрошую, якщо зайняв більше часу, ніж розраховував. Так. І, будь ласка, запитання. Натомість у нас залишається більше часу на запитання. Юрій, будь ласка. Да, дуже дякую за вашу доповідь. Коротко. Відомо, що місцева, наприклад, ідентичність в Західній Європі, єврейська і ізраїльська – це не одне те ж саме. Все ж таки, як ви думаєте, чи існує, скажімо так, ізраїльська імміграційна ідентичність? Тобто тих ізраїльтян, які залишили країну і живуть у Франції чи Німеччині, і якщо так, які елементи цієї ідентичності? Якщо ви звернули увагу, ізраїльтян, які живуть сьогодні, вже в діаспорі, а не в Галуті, бо їх ніхто не вогняв. Це не покарання, це вони самі обрали за певних обставин такі люди. Вони тримаються разом. Вони тримаються таким умовним ландсманшафтом, вони тримаються і зберігають свою ізраїльську ідентичність. Бо коли починаються проблеми в Україні, багато з них хто повертається до Ізраїлю, щоб служити на своєму місці. Звичайно, коли вони перебувають в тому соціумі, в американському чи в європейському, вони не можуть бути вільні від тих впливів, які дає від себе. Це така жива тканина, це рухається потроху. Але вони багато в чому зберігають свою, бо ідентичність задається з дитинства. Їх дитинство пройшло в Ізраїлі. Воно сформувалось там. І вона дуже інерційна, консервативна ідентичність сьогодні людини, і тим більш соціуму дуже консервативна. Я думаю, так. А які елементи це? Це мова, це зажигання, запалювання свічей на шабат, чи що це? Бо що, я перелічив, які можуть бути ці елементи. Да. Я думаю, що ізраїльська ідентичність саме відрізняється, кажу, відчуттям більшості. Тобто певної сили, певних можливостей, яких нема у багатьох єврейських спільнот в діаспорі. Ну, це мова, звичайно, іврит, якою не розмовляють між собою євреї в діаспорі. Розмовляє більшості мовою тої держави, в якої вони живуть. Я пам'ятаю дискусії початку 90-х років, коли ми починали відновлення наших єврейських громад і запитували якісь кореспонденти, як ви думаєте, якою мовою будуть розмовляти євреї України, їдишем чи євритом через 30 років? Я сказав, я думаю, що українською мовою. Так як розмовляють англійські євреї англійською мовою, французькі євреї французькою мовою. Колись, я думаю, не скоро, але євреї України будуть розмовляти українською мовою. Деякі вже роблять це. Дякую.
Власне, власне, з тим багато євреїв, які виїжджають з Ізраїлю, повністю асимілюються в середовищі тих країн, до яких вони приїжджають. Асимілюються? Так, то це нормальний процес. Я ж кажу, є варіації, це нормальне здоров'я. Є певна динамічна рівновага. Але вона все ж таки умовна рівновага, бо все ж таки кількість євреїв Ізраїлю збільшується за останні 30 років дуже суттєво. Сьогодні половина євреїв світу живуть в Ізраїлі. Так не було ті роки, які ми знаємо, останні 70 років. Пані Оленко. Йосиф, как вам кажется, насколько вырастет уровень антисемитизма в мире, если сегодня Либерман станет министром обороны Израиля и примет такой закон о смертной казни для террористов? Во-первых, неизвестно, станет ли Либерман министром обороны Израиля. В любом случае, это еще большой вопрос. Во-вторых, один Либерман не решает политику Израиля. Он уже был достаточно больших постах, он был министром иностранных дел, он входил в малый кабинет, и он имел возможность менять. Израиль – демократическое государство. Законы, которые принимаются в демократическом государстве, разделяются, в отличие от нашей страны, большинством населения этой страны. Он не может взять и принять закон, который не нравится большинству израильтян. Я не думаю, что прибытие израильтяна изменит отношение к Израилю. Оно и так достаточно негативное. Благодаря вот тому, что я сказал, если можно сказать, что это благодаря, в кавычках. Благодаря тому, что есть сильный перекос в понимании прав человека в европейском, в частности, мире и в Америке, кстати, тоже. Я вообще не думаю, что один человек решает что-либо вообще. В своем окружении, в своем семье он меняет. В масштабах страны он мало что может поменять, если к этому нет тенденции. Вот той идентичности, которая соответствующим образом меняется очень медленно и все-таки дает возможность политикам оседлать эти изменения идентичности. Ну что, не надо пугать нас Либерманом, нас трудно испугать. Артем, вибач, у мене може не вийде досить коротко запитати, але я хотів запитати ще раз стосовно тих, ну нас, скоріше, тих моделей, які ви визначили для імперського періоду, релігійна і етнокультура для Західної Європи. Зараз воно також існує. Це не два типи, це співвідношення чинників в одній моделі, співвідношення чинників етнокультурних і релігійних. І ми маємо різні моделі в залежності від того, яке співвідношення цих двох чинників. Це досить умовна модель, як і будь-яка модель, про яку яка була там намальована. Ось ця. Бачите, кожна точка на цій лінії означає різні співвідношення релігійних і етнокультурних чинників. Але вони є і там просто навантаження більше справа на етнокультурних чинниках, зліва на релігійних чинниках. Я просто думав би, що коли ми говоримо про Західну Європу, ми все ж таки говорили про якусь модель політичної нації з якимись цінностями, а коли ми говоримо про суспільство, допустимо, Російської імперії, ми говоримо про релігійну модель, до якої долучається етнокультурна модель. Це не так. Дослідники між собою бачать, що це не так. Російська модель саме етнокультурна. Це залишок імперії. Вони проживають різні етноси. І багато етносів проживають в Росії зараз, в Російській Федерації. В той формі, яка прийняла сьогодні Російська імперія. Саме різні етноси проживають. Це східна модель. Релігійність не визначає там такого, як зазначає в західному суспільстві. Я намагався пояснити чому. Бо вона не має самостійного навантаження, вона не означає, що в неї є центр сили, на який можна звернутися за захистом від іншої сили. І так останні 300-400 років на сході все саме так і працює. Все визначає абсолютно влада. Це неважливо, хто це цар, це генеральний секретар, це губернатор чи президент Росії. Але все визначають вони. Тому я не думаю, релігійність є, але вона не має такого навантаження, такого значення, як у західних моделях. Що стосується політичної нації, звичайно, в Росії немає. Політична нація – це ознака західного суспільства. І Україна поступово, дуже повільно, протиречиво визначається саме як політична нація. Ми побачили це на Майданах. Дехто побачив це тоді, в 2004 році, коли я казав, нас зацікавила тема цивілізаційної ідентичності. Дехто побачив вже на цих майданах 13-14 року, що в Україні формується політична нація. Вона далеко до завершення, але вона формується. І це посередковано означає, що ми рухаємося саме в Європу.
ну, віртуальному просто, звичайно, не в географічному. А як ви ставитесь до тієї тези, що цей початок творення політичної нації, він розпочинається якраз в Радянському Союзі в 20-ті роки, в тому числі для єврейської нації, яка проживала? Я вже поспішав, і ми бачили, наприклад, форми антисемітизму в Радянському Союзі, державні форми, але вони також були різні. Да? Я пам'ятаю ті форми, які були в 60-70-ті роки, але від батьків ми знали, що було в 40-ві, а ви, як історики, знаєте це дуже добре. Саме під час війни Радянський Союз, який до війни не оперував темою родина, батьківщина, патріотизм, під час війни це знадобилося радянській владі для того, щоб управляти в умовах війни. І ці чинники запрацювали. Після війни це вже було, у нас є наша країна, наша батьківщина, у нас є патріотизм. І тому і помінявся чинник антисемітизму. Це справа антифашистського єврейського комітету, які спочатку були погані, тому що вони хотіли відірвати Крим від Радянського Союзу, потім вони були погані, бо вони зраджували нашу батьківщину, і справа єврейських лікарів. Це також. Але бачите, як в цій формі, в справі єврейських лікарів, дуже цікаво поєднуються чинники старі, тобто кровавий навік. Вони вбивали вождів. Але вожді в державі, якій ми є патріотами. Тобто цей перехідний процес отаким дивним чином поєднав різні чинники антисемітизму, бо була змішана ідентичність. І змінився і антисемітизм. Саме після війни він став таким чудернацьким виглядом, у вигляді із одного боку порушення патріотизму, з другого боку все ж таки смерть в ньому існувала. Тут залишок від кровавого вигляду. Я просто не мав часу це все детально розповісти. Будь ласка, чи є ще запитання? Будь ласка. Дуже дякую вам за лекцію. Мені теж дуже цікаве питання сьогодні про релігійну етнічну ідентичність. Ми, наприклад, колись познайомилися з одним хлопцем з Манчестера, він казав, що його батьки євреї, а він ні. І мені це було дуже смішно, тому що для мене таке примарідуалістське бачення та етнічності, якщо мої батьки українці, я теж українка. Але потім вийшло, що це є велике, скажімо, оце якраз різні моделі, східноєвропейська і західноєвропейська. В них релігія визначає, і джул одне слово, яке визначає людей, євреї. А в нас, і я завжди вважала, що це через радянський період, скажімо, ця релігійна складова була вилучена з єврейства. І тому, якби моє питання трохи стосується попереднього. Не тільки тому. Але... Тому що релігія не мала такого значення в Західній Європі, в Східній Європі. В Росії і в 19 столітті релігія не була визначальним. Це все ж таки була спільнота етнокультурна. Це було гетто, тобто смуга осідлості, межа осідлості, де жили євреї. І це була етнокультурна спільнота, вона мала інший релігійний чинник, але він не був так навантажений у Західній Європі. Це якраз те питання, що ви задавали. Так, а іменно... На Заході це зрозуміло. Якщо батьки євреї, а дитина каже, що вона не євреї, це зрозуміло, бо на Заході це релігійна ознака. Вона не є іудаїзмом. В неї нема релігії, як іудаїзму. Вона відійшла, вона може прийняти іншу, що взагалі не прийняти. Цікава модель в Америці. В Америці, так як частина західного світу, також релігійна модель. Але в Америці дуже важливий чинник – це твоя близькість до певного храму. Через храм визначається твоя ідентичність. Ось ти ходиш в церкву, ти православний. Ти ходиш в костьол, ти католик. Ти ходиш в синагогу, ти єврей. І це твоє самоусвідомлення. Ніхто не перевіряється. Ти сам себе так називаєш. Ти ходиш на Богу, ніхто не цікавиться, і хто в тебе батьки. Бо тільки в хасидському середовищі це важливо, щоб мати була єврейкою. Наприклад, в Детройті, ви будете сміятися, існує синагога атеїстів. Тому що модель ідентичності американська прив'язана до храму. Є люди, які атеїсти. Вони за походженням євреї були, можливо, і релігійними євреями. Тепер вони стали атеїстами. Але настільки важливі особливості ідентичності, що їм потрібен храм. І вони заснували цю синагогу, там є рабин-атеїст, який їм проповідує атеїзм. Це парадокси тих парадоксів ідентичності, про які ми з вами говоримо. Є ще дуже багато цікавих
особливості, наприклад, в Голландії, можете здогадатися. Просто які два моменти хотіла підкреслити, от, наприклад, на користь радянської та версії. По-перше, якби перепис населення в Російській імперії вівся все-таки за релігійною ознакою, а не за національною. Тобто там писалися і католиків, юдеїв, і православних. Тобто не було етнічних, це в Російській імперії. А по-друге, наприклад, я працювала з пресою початку 20 століття, Почаївський листок, та? Це РПЦ, якби. Там дуже зашкалює антисемітизм, але воно, оскільки це православний, та, якби, друкований орган, тобто воно теж було там, скажімо, звинувачення в зраді батьківщини, там, російська, там, японська, не згадали, але це все якось було в релігійній оболонці. І тому, якби, я думаю, що все-таки це радянська версія того, якби, розходження релігійного і етнічного, ну, якби, трохи має право на думку. Якщо антисемітизм будується на релігійних моделях, так, бо це доктрина християнства, що євреї винні в смерті єврея Ісуса Христа, то, звичайно, антисемітизм налаштований саме релігійним чином. Це означає, що ідентичність євреїв налаштована також таким чином. Ви судите по антисемітських газетах, але в східних імперіях, ще раз кажу, визначення етнічне, воно більш важливе, ніж релігійне. Так побудовані імперії. Ніхто не казав, що Російська імперія складається з католиків, православних і іудеїв. Вона складається з різних народів. Деякі з них католіки, деякі з них, але де важливий релігійний чинник у середньовіччі? Людина полишає свою релігію, переходить в іншу, і зразу зникає ось те поле, так? Антисемітське. Це як в ісламі, бо іслам розвивається пізніше. І також не реформована релігія, до речі, як і православ'я московське. Коли ти змінюєш свою релігію, ти перестаєш бути у фокусі антисемітських ідей. Але тепер же це не важливо. 19 століття, 20-те, да, але яка різниця? Ти прийняв християнство, ти прийняв іслам, ти все одно єврей. Гітлера що, цікавило, хто ти за релігійним походженням? Ні, його цікавило, що в тебе є єврейські корені. Саме по крові, це ж расизм. Так, і Західна Європа. Німеччина середини 20-го століття не можна назвати її органічною частиною Західної Європи, тому вона і воювала з тою Європою. Це було певне спотворення ідентичності. Чому це вже інша справа, це не тема нашої лекції. Можна один короткий коментар. Коментар і буквально кілька ще запитань, останні, давайте по черзі. Щодо єдиного перепису Російської імперії, там дійсно не було поняття національності, але там було поняття основна розмовна мова. І за нею, поєднуючи її з віросповіданням, яке було вказано, можна було ідентифікувати кількість представників окремих народностей. Ну, мова є етнокультурна ознака, це не є релігійна ознака. Мова, але хрещення іудея в Російській імперії привело до того, що він міг виїхати з межі осідлості. Але все одно він в ньому бачили все одно євреї. Це по багатьох, джерелах російських ми знаємо, що хрещений єврей все одно для суспільства залишався євреєм. Так як і в Німеччині він залишався для них. Бо важливіше було саме питання крові, культурні значення, ніж релігії. Будь ласка, я на російській мові. Ви говорили о корпоративном обществе, о средневековом еврейском. Не кажется ли вам, что это сильно связано вот с тем образом жизни евреев древнего, еще храмов, когда они приняли на себя принципы взаимного поручительства? Это было сразу после выхода из Египта, 3300 лет назад. Это был семейный тип общества. Тип общества был во всем мире, не только у евреев. Да, у них была особая организация. Вы читайте веды, древнеиндийские источники, там есть тоже понятие рода. Это древний признак идентичности, который потом отходит уже на несколько, на второй или на третий план. Вот. Но еще раз говорю, очень важное обстоятельство. Евреи приходят в определенную среду, и их форма идентичности постепенно начинает соответствовать этой среде. Это очень важное правило, которое не знает исключений. Коли в 90-му році Українська народно-демократична партія існувала, тоді така, проводила опитування, значить, підписуватись треба, чи вважаєте ви себе громадянином Української Народної Республіки.
наскільки я знаю, багато євреїв підписалося, тобто треба було писати всі свої дані, все це, і багато євреїв, ну, дуже мало людей збирало це. Але немалий процент євреїв записався громадянам Української Народної Республіки. Я вже не кажу, що на мітингах ніхто, так сказати, чому ви вважаєте початок формування української політичної нації пізніше? Ні, я не вважаю, я не сказав, коли вона почала основати. Я сказав, коли ми помітили це в масовому прояві. Вона почала, звичайно, наприклад, в нашому дисидентському середовищі ми можемо вважати, що вже існувала українська політична, але початки її. І вона раніше, і в 19 столітті можна знайти певні точки, де можна сказати, ось це прообраз майбутньої політичної української нації. Але ж це тільки по одинакі випадки. Ми кажемо про масовий ефект. Коли маса почала відчувати себе ось цією частиною і ідентифікувати себе з Україною, а не з російським міром, не з Польщею, ні з Німеччиною, а саме з України. Це почалося саме в останні десятиріччі. На жаль, ще й багато українців не ідентифікують себе саме з українською державою. А що євреї попали, вони всюди попадають, вони такі активні. Вічно ти кудись вступаєш. Вчора в партію, сьогодні ще кудись. Дуже коротко, будь ласка, останнє питання. Я думаю, давайте таке запитання. Стосовно визначення ізраїльського професора, визначення антисемітизму. Антисемітизм – це культурний код західних християнських цивілізацій. Ну, якщо культурний код, то це є невід'ємною рисою, по суті, так? Якою? Я йду по визначенню, так? Якщо культурний код – це є невід'ємна риса, насправді, так? Ну, ми знаємо, що є. Питання ось в чому. А як стосовно нехристиянських цивілізацій, Південної Азії, Східної Азії, Далекосхідної? Ми знаємо, що в Азії ситуація дуже сильно відрізнялася середньовіччя від європейської. Бо, наприклад, в першому тисячоліччі, наскільки я зрозумію, хай фахівці поправлять, таких форм антисемітизму було в другому тисячоліччі не було. Євреї вважали в першому тисячоліччі свідками життя Христа. Вони свідчити повинні були про те, що Христос був, і з ним сталося те, що сталося. Почалося це на початку Христових походів, коли треба було звільнити, ідея з'явилася звільнити гроб Господень від арабів, від сарацинів. Да? І хтось тоді згадав, що ж ми йдемо вбивати сарацинів і звільняти, а у нас тут є... В тилу залишаються зрадники, які не є взагалі християнами, які вбили Христа. І коли прийшли ці Христові погоди, вони залишили за собою ті погроми, які сталися в такому масовому вигляді майже вперше по всьому континенту, де проходили всі. Тому культурний код – це безоціночне. Я не надаю йому оціночної конотації. Це погано чи це добре. Просто він існує. Він існує, тому що 2000 років релігійна складова була дуже важлива. І ці звинувачення, незважаючи на те, що вже і католицька церква, і протестантська церква зняла це звинувачення, вони все одно існують. Це може бути сплячий плод. Може бути сплячий плод. Він може ніколи не пробудитися. І певна окультуризація, певне лакування зверху, культурні прошарки, політкоректність, вона його майже знімає назавжди. Інколи він проривається, от як зараз в Західній Європі, він проривається, тому що виникли нові чинники. Виник Ізраїль, і тепер витісняється через антиізраїльську позицію, через ісламське середовище радикально інше, і через, як я сказав, через ліву інтелігенцію. Тобто виявилося, що він не так глибоко вже і занурений в цей культурний код. Він існує і досі. В деяких він не проявляється, в багатьох не проявляється. Він досі існує і досить консервативно. Вони стримують себе без усяких зусиль, саме політкоректність. Що неважливо, хто ти є, головне, що ти громадянин, ти маєш ті самі права, і все. Ці ж випадки не такі вже і чисельні, хоч їх багато. Основне населення Європи живе якраз правилами пріоритету прав людини, політкоректності, приватним навколо себе простором і таке інше. А стосовно нехристиянських цивілізацій? На кого? Стосовно нехристиянських цивілізацій. Християнська, наприклад, відомо, що коли було вигнання євреїв з Іспанії і Португалії наприкінці 15 століття, Турція надала притулок багатьом з них. І вони досягли дуже великих, вони були міністрами, візирями, вони були головнокомандуючими армії. Тобто в ісламському світі не існувало такої проблеми.
бо євреї Мухаммеда не розп'яли, не вбили. Це жарт. Але ісламський світ відносився до них інакше. Тепер це помінялося, бо Ізраїль став осередком нової ідентичності. Він, на думку арабського світу, погрожує ідентичності арабського світу. Він її розмиває, він її розриває. І тоді, коли я сказав на початку, для того, щоб зрозуміти тероризм, треба добре зануритися у проблематику ідентичності. Бо ми собі бачимо європейцями, і що арабський терорист спрямований проти нас, ну не проти нас, проти інших європейців. А давайте ми поглянемо інакше. Вони дуже переживають за своє збереження своєї ідентичності. Як я сказав, іслам і православ'я – це не реформовані релігії. Вони зберігають велику енергію агресії до того світу, який розмиває їх ідентичність. Подивіться на з того боку. І вони превентивно атакують західний світ для того, щоб компенсувати це розмивання, цю глобалізацію, це ці Макдональдси, це інтернет і все інше, що приводить на їх думку. Я не кажу про свою, я просто намагаюся зрозуміти, чому такі масові прояви тої агресії. Я думаю, що вони криються в особливостях ідентичності, тому я і казав на початку. Треба, щоб вчені розбиралися з цим, потім, щоб всі інші могли зрозуміти. Як ідентичність, масова ідентичність, не індивідуальна, а сама масова, коли об'єднується енергетика всіх рівнів між собою у мільйонах осіб, як вона проявляє себе зовні, як під час війни, під час терористичних актів, під час от того навалу біженців, який зараз іде на Європу. Це, на мій погляд, я можу і помилятися, кажу, я не етнограф, саме з проблемами ідентичності. Можна ще одне запитання невеличке? Стосовно цього атеїстських синагог, які особливості діяльності цих синагог, якщо вони атеїстські? Тобто, ну, є раби, які проповідують саме атеїзм. Ну, але даруйте... Я ж кажу, це парадокс. Це один з парадоксів. Ну, на тисячі синагог є одна синагога в Детройті, яка є атеїстична. Це парадокс, це незвичайно, бо американська ідентичність дуже прив'язана до храму. І навіть атеїсти відчувають бути приналежними якомусь храму. В основі релігії це Бог. Що? В основі релігії лежить, ну як, Бог, вчення про Бога. Але вони не кажуть про релігію, вони ж атеїсти. Вони кажуть про приналежність храму. Оце така гіпертрофіровано відношення до ідентичності в американському вимірі, відношення до храму. Ти повинен мати якийсь храм. Ти повинен туди приходити хоч раз на тиждень. Але ти атеїст. Ось і виникла така парадоксальна синагога. Ну, це ж окремий випадок, який не говорить нічого про масову ідентичність. Дякуємо вам, пане Йосипе, за цікаву лекцію.